Вітаю, це програма «Виборчий округ», новий проєкт на Суспільному, мета якого – налагодження якісного діалогу між виборцями та народним обранцем. У 2014 році перемогу на позачергових парламентських виборах на 87-му виборчому окрузі отримав Юрій Дерев'янко. Юрій Дерев'янко – український політик, підприємець, меценат. Народився 7 травня 1973 року у місті Надвірна Івано-Франківської області. Народний депутат України 7 та 8 скликань. В 2010-2012 роках депутат Івано-Франківської обласної ради від партії «Фронт змін». Входив до складу ради партії «Воля», член ради партії «Рух нових сил». Одружений, виховує дочку та 3 синів. До складу одномандатного виборчого округу номер 87 входять Надвірнянський район, місто Яремче з населеними пунктами Яремчанської міської ради, СМТ Богородчани та 24 населених пункти Богородчанського району, а також 10 населених пунктів Коломийського району. Місто Надвірна є центром виборчого округу та найбільшим населеним пунктом округу. Загальна кількість населення виборчого округу становить близько 200 тисяч осіб. Орієнтовна кількість виборців – 148 тисяч осіб. Основними найбільшими джерелами надходжень до місцевих бюджетів виборчого округу є підприємства нафтогазової промисловості. Вітаю, пане Юрію. Дякую, що погодили взяти участь у нашому проєкті. Якщо говорити про результати вашої роботи, так, 2014 року, про цей період часу депутатства вашого нардепства, що вдалося вам зробити? Такий коротенький звіт. Що ще, можливо, не встигло? Якщо говорити якимись такими великими блоками, це дорога ключова, з якою ми боролися, починаючи з 2014 року, коли ще Яценюк був прем'єр-міністром. Ходили величезною делегацією до нього, добивалися фінансування. Це дорога Львів-Рахів, значить, яка проходить через Івано-Франківськ, через Надвірну, через Яремче, через Яблуницю. Це, мабуть, найбільша кількість за протяжністю дороги, яка проходить через мій округ. Уже майже цю дорогу доробили, майже. От вона останні 4 роки ремонтується, капітальний ремонт здійснюється. Це велика кількість доріг, яка стосується в межах округу, і Надвірна Зелена, і Надвірна Гаврилівка, і Делятин, і Білі, Чорні Ослави в тому напрямку Яблунів. Там ми разом з людьми, які показували свою позицію, які приходили до губернатора, які вимушені були виходити і на протести, щоб дійсно їх почули, ми все-таки отримали результат. І частину цієї дороги вже також ще не завершено до кінця, але вже значну кількість роботи зроблено. Далі, якщо ми говоримо про те, що стосується там соціальної сфери або те, що стосується наших шкіл, найбільша проблема у нас була в окрузі – це школа, яку не добудовували 15-20 років останні. Це школа в Чорному потоці. І при цьому кошти, які туди виділяються, є недостатніми, але почався процес рухатись, і ми маємо зараз вже певний прогрес. Недостатньо грошей не виділяє уряд належне фінансування, незважаючи на те, що це є пріоритетом. Гончарук, який є головою обласної державної адміністрації, не може цей об'єкт забрати з переліку першочергових, але у нас принцип фінансування наступний, що якщо нам знайдеться якісь гроші отримати на округ, то це не тому, що Дерев'янко такий хороший для влади, а це тому, що люди вже наскільки тиснуть на владу, разом з Дерев'янком, наприклад, так, що вже цього не зробити неможливо. Взагалі-то, якщо дуже коротко, то ми маємо дуже дискримінаційний підхід по розпорядженню коштів державних. Це така сама дискримінація, як була і при Януковичі. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що коли депутат є чи має якісь інші погляди з точки зору того, який має бути бюджет, чи треба покривати якусь корупцію, чи крадіжки, чи не треба, і може про це заявити публічно чи займає таку позицію, то такому депутату бажано на округ гроші взагалі не давати. Це той принцип, який працює до цього часу.
Тому всі ті гроші, які ми вибили, отримали і зробили роботу по дорогах, по школах, по газифікації, по якихось окремих об'єктах, які стосуються там, матеріально-технічної бази вже функціонуючих шкіл, це абсолютно швидше не тому, що такі хороші люди там десь в уряді чи в адміністрації президента, а тому що громадяни наші, які проживають в Івано-Франківській області, які проживають в Надвірянському районі, які проживають в Яблунівському, Нерятницькому, Чорнопотоківському кущі, активні, вони молодці, і ми будемо далі максимально активні для того, щоб нас чули. Я багато разів мав ситуацію, коли мені там телефонують якісь чиновники з адміністрації президента і кажуть підтримати те одне чи інше, яке абсолютно не вписується в те, що мало би бути в країні, от, але взамін вони готові давати якісь гроші на округ. От, звісно, що на такі речі ніхто ніколи не йде. От, але тому що, наприклад, я розумію чудово, що коли вони просять, щоб ми проголосували там за підвищення тарифів, за якісь інші речі, які стосуються того, щоб в кишені олігархів потрапили величезні суми грошей в державі, але тим самим чином отримати ще один голос «за» від там, депутата Дерев'янка, то, звісно, цього голосу «за» вони не отримують. І вони завжди це подають, що тоді, якщо ви підтримуєте нас, ну, ви отримаєте там якусь можливість на округ додаткового фінансування. Але навіть супереч відсутності нормальної роботи і нормального виконання ними своїх обов'язків, як чиновників, все рівно нам вдалося дорогу зробити центральну, це дуже важливо. Частину показати, що може дорога ремонтуватися, і ці якість цієї дороги також може бути хороша. Надвірна Гаврилівка, Надвірна Зелена, Надвірна Пнів Білозорина, Битків, Надвірна Битків, Делятин, Білі Чорні Ослави, значить, школа в Чорному потоці, певні кошти, які виділені були для того, щоб завершити школу номер 2 в Яремчанській міській раді, школу, Надвірнянську школу номер 1, де певну матеріально-технічну базу підсилити. В межах області, до речі, також ми палко підтримували не тільки дороги, які йдуть через мій округ, а в тому числі і те, що стосується Стрий, Мамалига. Це дорога, яка йде від Львівщини на Чернівці через Івано-Франківську область. Тобто це нам вдалося зробити. Те, що поки що не вдалося зробити, те, що ми зараз займаємося ще, те, над чим ми ще працюємо, і те, що влада вперто не хоче виконувати свої зобов'язання, це наш Надвірнянський басейн, який проєкт, на який був зроблений ще 5 років назад, за рахунок небюджетних коштів в тому числі. Вони його блокують, вони не хочуть його будувати. І в бюджетному комітеті, і на уряд ми звертаємося постійно, регулярно і намагаємося оновлювати цей проєкт далі. От, але ця ситуація заблокована повністю. Якщо ми говоримо про якісь такі фінансові речі, якісь, ну, такі, які мають для людей значення дуже велике. Коли ми говоримо про ті правила, які дають можливість громадам ставати сильніше, це питання впровадження податку, і це вже законодавча робота, питання впровадження податку з видобутку нафти і газу і залишати частину від ренти в місцевих бюджетах. Я є співавтором законопроекту, який став законом, де ми частину рентних платежів залишаємо сьогодні в наших бюджетах об'єднаних територіальних громад майбутніх або області, або районної ради, або сільської чи селищної ради. Це стосується величезного куща, де корисні копалини видобуваються, Пнів, Пасічна, Богородчанський район, Долинський район, значить, Яремчанська міська рада і таке інше. Далі, нам вдалося скасувати таку олігархічну поправку, яка була введена в минулому році, що ті землі, якими користуються Укргазвидобування або Укрнафта, вони сплачують податок не 100% за землю, коли використовується земля, а тільки 25%.
Уявіть собі сільський чи селищний чи міський бюджет, в якому підприємства мали б які монополістами, які займаються видобутком нафти і газу, зараз дуже прибуткова галузь, мали б сплатити 100% податку, а вони притнули собі через закон в минулому році таку норму, що вони сплачують не 100% податків, а тільки 25%, мають таку величезну пільгу. Причому пільгу має хто? Пільгу має або Коломойський, який є фактично власником «Укрнафти», або інші там власники тих ліцензій, які сьогодні видобувають нафту і газ, або державне підприємство «Укргазвидобування», яке є частиною НАКу, який отримує сьогодні шалений захмарний тариф, куди сплачують ці громадяни України. Нам вдалося зараз прибрати цю норму, і наступний рік ми будемо мати нормальну цю. Пане Юрію, я вам дякую за такий коротенький звіт. Відповідно, є ще багато що розповісти, адже звітувати про свою громаду – це один із обов'язків народних депутатів, зокрема і на телебаченні також, які ще й обов'язки у народних обранців маємо змогу зараз переглянути. Обов'язки народного депутата України. Особисто брати участь в засіданнях Верховної Ради. Голосувати особисто. Брати участь у роботі комітетів і комісій, до складу яких його обрано. Інформувати виборців про свою депутатську діяльність не рідше 2 разів на рік. Розглядати звернення виборців. Проводити особистий прийом громадян у дні, визначені Верховною Радою України. Права народного депутата України. Пропонувати питання для розгляду Верховною Радою. Виступати із законодавчою ініціативою. Звертатися із депутатськими запитами. Висловлювати свою думку щодо кожного питання, яке розглядається на засіданні Верховної Ради. Детальніше в Законі про статус народного депутата України. 26 листопада на позачерговій сесії Верховної Ради України було прийнято рішення, депутати проголосували, 276 депутатів, про те, щоб було введено воєнний стан в 10 областях України. Ви були серед тих нардепів, хто не підтримав, ви не голосували. Власне, чому? Я не голосував за введення воєнного стану, тому що я бачив, як це все відбувалося. Я бачив, як реальну агресію Російської Федерації, агресора проти наших військових кораблів, президент Порошенко намагався разом зі своєю компанією, намагався використати для того, щоб продовжувати звужувати перевагу українців і узурповувати владу, і в тому числі через можливість перенесення виборів. На підтвердження цього рекомендую подивитися інтерв'ю Луценка в «Українській правді» від серпня місяця, де пан Луценко, це ближчий соратник Порошенка, дуже чітко говорив про те, що розглядається в їх команді сценарій введення воєнного стану для того, щоб не проводити вибори. І він цей сценарій називав тоді такий, який є недемократичний, антиконституційний і таке інше. І казав, до речі, що він піде у відставку в разі, якщо такий сценарій буде здійснений. Тому ця реальна агресія, яка сталася, вона була використана для того, щоб це зробити. Я бачу поведінку пана Порошенка, який прийшов в парламент після рішення РНБО, начебто, про те, що фахівці подумали і сказали, що треба на всій території України робити воєнний стан на 60 днів. І після того, коли ми вимагали, щоб пан президент пояснив цим депутатам разом з силовиками, які були в парламенті, ніхто нічого не пояснював, але він пішов зразу до українського народу і сказав, що вже буде не 60 днів, а 30 днів. Тобто він вже сам прийняв рішення без РНБО, без засідання, без окремих фахівців, що вже буде 30 днів. А потім ще трошки поградився, походив десь там по кулуарах Верховної Ради, десь там біля Парубія, і вирішив, що треба не в всіх областях, а в 10 областях. Ви знаєте, коли відбуваються такі маніпуляції, то я їх спостерігаю, на жаль, під час довгого періоду часу, коли я розумію, що зовсім інші цілі і завдання ставляться перед собою. Я вам дякую. Ми побували у вас на окрузі, зокрема в місті Надвірна, поспілкувалися з людьми, і вони мають до вас певні запитання. Ось. Басейн, щоб, може, в Надвірні відкрили. Більше чогось такого розважального для дітей, щоб було де з дітьми піти. Дорога на Пасічну, от якби сте поїхали, побачили, там дорога ужасна така, що проїхати не можна. Машини 40 тонні їздять, возять з кар'єрів. Пасічний, я з Пасічної сам. Там багато наше село, там багато, там 3 кар'єри, там компресорні все.
ліс, лісництво. А дорога до нас така, що не можна поїхати. Далі багато чого. Тобто ось такі проблеми є і хвилюють людей. Що стосовно дороги на Пасічну? Як давайте ще дуже коротко. Угу. Басейн понад 120 тисяч мешканців Дунайського району. Єдиний район в області, мабуть, в Україні, де при такій кількості мешканців і понад 14 тисяч дітей немає басейну плавального. Басейн колись у нас був при заводі «Нафтохімік Прикарпаття», який приватизував Коломойський. Після його приватизації 20 років назад закритий був басейн, 50 метрів цей басейн новий, відкритий, де тренувалися діти, де була хороша спортивна школа. Зараз його немає. Уряд і влада сьогодні спеціально не хочуть фінансувати цей об'єкт, розуміючи, що при фінансуванні цього об'єкта, значить, ну, люди будуть це сприймати як те, що всі наші зусилля, які ми останніх 6 років докладаємо, щоб цей басейн був побудований, вони будуть реалізовані позитивно. В неформальній розмові з людьми, які від адміністрації президента курують Івано-Франківську область, і також депутатському корпусі курують Івано-Франківську область, ну так про це і говорять. Натомість вони виділяють гроші в Коломию, значить, де будується втричі дорожчий басейн, невідомо, чи він потрібний з такою вартістю. От. А для дитячо-юнацької спортивної школи, де всі є проекти, все зроблено, були всі експертизи, ну, у них, значить, це не в пріоритеті. Тому я впевнений, що ми будемо мати наступного року можливість перезавантажити всю владу українську, в якій буде в пріоритеті, в першу чергу, забезпечувати ті об'єкти, ті фінансування, де є потреба, де є велика кількість дітей, громадян, які повинні мати такі інфраструктурні об'єкти, басейн надвірні, зокрема. Далі, дорога. Значить, всі гроші були сконцентровані, їх не так було багато, вони були сконцентровані для того, щоб побудувати центральну дорогу. Це важливо для краю, це важливо для нашого округу, це важливо для всіх населених пунктів, щоб тут були туристи, щоб тут були інші наші мешканці України, які будуть приїжджати в Карпати. І це вдалося зробити. Це дорога Івано-Франківськ-Яблуниця, Рахів, Львів-Рахів. І зараз другим кроком, да, до речі, ми показали, що за цей період часу невеличку суму коштів виділялося в тому числі на цю дорогу Пасічнянську, і ті шматки дороги там по кілька сотень метрів, кілометрів, які зробили, вони до цього часу насправді тримаються. Але це капля в морі, там потрібна величезна кількість грошей для того, щоб ми могли це зробити. Тому це питання дуже важливе, дуже актуальне, абсолютно чоловік правий. Підприємство лісової господарства, підприємство нафтовидобувні, газовидобувні підприємства просто нищать своїми важкими автомобілями технологічними цю дорогу вщент, просто вщент. Тому я вважаю, що або ці підприємства мають додатково виділяти частину коштів для того, щоб підтримувати в належному стані цю дорогу, або ми маємо все-таки зробити пріоритет Карпатського краю і продовжувати ту лінію, яку ми до цього часу робили, і отримати ці гроші, в тому числі на цю важливу дорогу. Пане Юрію, дякую вам. У нас є також запитання до вас від експерта. Пане Юрію, доброго дня. Згідно сайту Верховної Ради, ви пропустили більше 35% засідань Верховної Ради. Це згідно електронної реєстрації. Це підтверджується вашим голосуванням в Верховній Раді. Ви не взяли участі більше в 40% голосувань, які відбулися в Верховній Раді. Чи ви були присутні, чи не були присутні? Яка причина такої вашої недіяльності як депутата Верховної Ради? Дякую. Дякую за слушне запитання експерта. В Верховній Раді у нас є дві системи реєстрації. Одна система реєстрації – це є письмова, а друга система реєстрації – електронна. Я пропоную шановному експерту дивитися на письмову реєстрацію, яку неможливо підробити. Що таке письмова реєстрація? Це коли ви приходите до столика, де реєструєтесь, і ставитесь особистий підпис. А що таке електронна реєстрація? Це коли ви або за вас хтось там вставляє картку до моменту, коли починає здійснюватись реєстрація. Тому правильний облік часу відвідування і так далі не електронна реєстрація, а письмова. Це перше. І друге, якщо є якісь навіть, це далеко не ті відсотки, про які експерт говорить, якщо навіть є якісь відсотки, значить, днів, де були сесійні, і, наприклад, я не був,
абсолютно по кожному дню є абсолютно зрозуміла причина, чому не було. Це або засідання в судах, де, на превеликий жаль, при цій системі я вимушений, як народний депутат, який має право брати на поруки, заступатися за наших атошників, за наших обійців, за наших хлопців, які просто тупо сьогодні по свавільному праву когось намагаються в тих чи інших речах звинувачувати. Це або питання, які стосуються розгляду якихось важливих комісій або комітетів, якщо вони призначаються на цей період часу. Це або питання, які стосуються людей, які приходять під Верховну Раду і зранку, чи в обід, чи особливо це буває зранку, коли люди приходять, до них треба вийти і треба їх підтримати і таке інше. Тому, коли ти заходиш в Верховну Раду там не о 10-й годині, а там о 10-15 чи о 10-10, і вставляєш картку пізніше, там, коли спочатку виступають там фракції, чи спочатку виступають там якісь народні депутати, це ніяким чином абсолютно не впливає на ефективність роботи в парламенті. Тому я пропоную просто подивитися на письмову реєстрацію, і там більш коректна інформація. Власне, у нас є аналітична довідка стосовно вашої роботи і у сесійній залі, і у законотворчій діяльності, яку нам надала громадянська мережа «Опора». Маємо змогу її переглянути. За даними громадянської мережі «Опора», Дерев'янко Юрій Богданович, народний депутат України. Відсоток голосувань за сесію – за 34,9%. Утримався – 13,8%. Не голосував – 31,3%. Проти – 0,4%. Відсутній – 19,5%. Зареєстровані законопроекти за скликання, у тому числі у співавторстві. Загальна кількість – 140 законопроектів. За сесію – 11 законопроектів. Ухвалених – 10 законопроектів. Законопроекти за тематикою – безпека і оборона – 3. Галузевий розвиток – 26. Гуманітарна політика – 2. Державне будівництво – 17. Економічна політика – 52. Міжнародні угоди – 0. Правова політика – 30. Соціальна політика – 10. Виступи депутата за сесію. Загальна кількість – 16. Час виступів – 34 хвилини 32 секунди. Середній відсоток присутності депутата на засіданнях профільного комітету – 50%. Зараз до вашої уваги інструменти співпраці із народним депутатом. Якщо ви хочете звернутися до народного депутата, ви можете завітати до приймальні народного депутата особисто або написати звернення. Воно подається у формі пропозиції, заяви або скарги. Пропозиція – звернення громадян, де висловлюється порада, рекомендація. Заява – звернення громадян із проханням про сприяння реалізації їх прав та інтересів. Скарга – звернення з вимогою про поновлення прав і захист законних інтересів громадян. У зверненні вкажіть прізвище, ім'я та по батькові депутата, до якого ви звертаєтесь, а також адресу, на яку ви відправляєте звернення. У зверненні треба чітко викласти суть. Вкажіть свої дані, ім'я, прізвище, адресу та контактний телефон і поставте дату та підпис. Ви можете залишити звернення особисто в приймальні депутата, надіслати листом звичайною або електронною поштою. Звернення розглядаються у термін не більше одного місяця від дня їх надходження. Контакти депутата ви можете знайти на сайті Верховної Ради України у розділі «Народні депутати». Детальніше в Законі України про звернення громадян. Що ж, пане Юрію, я вам дякую за розмову, дякую, що прийшли і взяли участь у нашому проєкті «Виборчий округ». Дякую вам.